Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2. У минулій серії у нас була просто шалена битва біля Фанагорії. І сьогодні ми спробуємо взяти Фасис, але я тут подивився, і тут гарнізона 18 пацанів. 18 пацанів гарнізону, серйозно. Я не знаю, як вони дійшли до такого, ну це капець просто. Шалена кількість пацанів, думаю, нам пощастить, і ми все-таки зможемо взяти його, але це буде дуже складно. Тушпа, тут у нас все стабільно. І ще одна цікава річ. Я зміг заключити цілу купу торгівельних домовленостей. Ось, з Родосом, з Масилією. Масилія нам ще доплатила 1000 золота за цю домовленість. Ось Македонія, Лівія, Афіни. Купа фракцій з нами торгує, і тепер у нас прибуток 871 золота. Це при тому, що в мене ось тут є найманці, які зжирають нам 100, 200, 350 золота, здесь зжирають найманці. Шикарний прихід. В нас є 2000 золота, але я хочу його притримати, щоб на наступний хід поставити будувати військові верфі. Військовий суднобудівний завод, називаємо це так. Ух, тут буде махач конкретний. Ну що ж, давайте закінчимо хід, подивимося, що для нас приготували наші вороги. Блін, вся Малайзія червона майже. Жесть. Картлійська недоармія пробує атакувати Семендер. Я думаю, на це навіть не варто витрачати наш з вами час, тому що їм і так жопа. Я просто руцями проведу цей бій, щоб ми не втратили нікого, а їхня армія повністю загинула. Але ви цей бій не побачите. Так, армія ворога була вщент розбита. Так, полководець, який у нас помер. У нас тільки платні полководці. Шанси поранити ворожих агентів. А тут у нас... Давайте ось цього візьмемо. Я просто не знаю, де цей чувак є. Сини Ареса. Це ось ця армія чи ні? От я не можу подивитися, де він вмер. Зараза. Треба їх поперейменовувати, щоб я знав, де яка армія. Так, кавалерію давайте візьмемо. Ну, ось цей шанс успіху, давайте ось цього беремо. Підвищення рангу 3, знатна жінка. Дипломатичні відносини з володарем регіону. Викрадення золота, поки діє агент, плюс 50%. Вперед, не знаю, скільки вона краде, але щось та й краде. Таємного агента розкрито. Ось, у них армія є. Ну, я зараз, напевно, найманців буду наймати. Так, таємний агент розкритий. Фракція знищена, аорси. Ну, самі винні. Там чисто їхня провина в їхньому знищенні. Там ніхто їм не винен, крім них самих. Армія Мцхети розбита. Ті... Не знаю, чого вони покалічені. А де вони? Вони ще з кимось воюють, вірмени. Раби і ми лишень. Ясно. Добре, давайте ми тоді здійснимо напад сюди. 4 загона пращиків, сокирники. Ну, блін, жесть. Ну, атакуємо напряму місто. І одразу ж спробуємо піти на штурм. Наймаємо всіх можливих найманців. Без того ніяк. Курва. Їх до хрена, блін. Якщо ми не підемо на штурм, вони зроблять вилазку. Без варіантів. Треба подумати. Що ж, ладно, будемо пробувати, але це буде капець як складно. Армію я розставив, тут дуже вдало є розміщення ось цих от приміських будиночків. Між ними я і став, щоб ворогу було складніше нас оточити, тому що в нього, ну, очевидно, більше військ. Попереду стоять пращики, які будуть йти в рейд і вистрілювати ворога, можливо, вийде їх виманити. Хоча ворог часто, коли має значну перевагу, виходить в контрнаступ. Перед самими нашими гоплітами стоять наймані східні списометальники, можливо, це допоможе. Єдине, що я їх не поставив у фалангу, бо вони, коротше... Не влазяться.
хібань туди ставити ось цих от ще між ними. Але подивимось, якщо нам буде не буде загрози оточення, то я їх поставлю. Якщо буде, тоді не будемо їх використовувати, будуть захищати нам тили так. Так, ті сюди пливуть і скоріш за все ось тут будуть висаджуватися. В них там майже все... Ні, чого майже все? Все східні списометальники пливуть. І тут йде східні лучники, 105 причому, до хрена. Так, що вони йдуть сюди, ми їх тут спробуємо перехопити. Причому ми їм нав'яжемо бій з цими от пацанами. Цих поставимо ось тут. Пращиків ми виведемо. Ось так, так, десь ще має бути полководець. Полководець має бути десь тут. Так, вімкнути ось це. Він, по ідеї, має йти звідти десь. Ось звідти. Значить, він має йти... А, ось він, є. Є-є-є, його треба перехопити і знищити, бо... це буде мінус армія, відповідно, вони не зможуть найняти війська. А це вже великий плюс нам. Так, ними треба маневрувати, бо вони дуже тупі. Вони можуть попасти під кавалерію, і це буде дуже неприємна втрата військ. Ну, так, в принципі, нормас. Так, там що? Там ті... О, ідеально. Єдине, що вони... будуть нас зустрічати... Ні, вони десантуються, вони вже не будуть нас зустрічати стрільбою. Прекрасно. Так, 51... Ну, ці бігають собі, хай бігають, їх зараз розіб'ють так чи інакше. Списометальники на конях прекрасно підходять, щоб рейдити кавалерію ворожу. От, правда, дебіли трохи, бачите? Не встиг відвести і все. Курва. А я думав, вони не будуть стріляти по них, серйозно. Я думав, вони не будуть стріляти. Так, погнали сюди. Ні, ось так от вставайте, щоб ви, блін, могли швидко втекти. Так, полководця треба добити. Це капець як важливо. Так, ви сюди. А тут знаєте що? Ми тут тепер маємо перевагу. Так, воєначальник мінус. Перевага в тому, що вони то почали десантуватися і, скоріш за все, не зможуть метати. По нас. І ми їх зможемо по... Ай-яй-яй-яй-яй-ня. Можуть. Я зарано пішов в наступ. Пиздець. Втрати шалені. Так, мінус полководець. Купа втратив лучників наших, вершників. Валимо так. Ті відступають, їх розбили. Цих в хлам. Шкода вершників-лучників, правда, але що ж зробиш? Вчудив так вчудив, мій косяк. Стріляємо далі. Добре, ця кавалерія ціла залишилась. Там ще є лучники в них, так. Так, давайте спробуємо тоді ось так от зробити. В принципі... Так, східні списометальники. Ну, ми туди гепнем. Цих розстріляємо, цих наших прям в хлам. Блін, шкода. Ні, все, їм і так жопа. Ну, принаймні, ми розіб'ємо ось цих. Да, втратити кавалерію було важко. Але як вийшло вже, мінус списометальники це все одно плюс. Лучників ми доб'ємо, я думаю, так. Списометальників добре менше, і в них радіус стрільби в рази менший. Відповідно, наші їх спокійно розстрілюють здалека. І поки вони доходять, їх взагалі стає обмаль. Бачите, там взагалі майже нікого не залишилося. І тим паче, оце, мені здається, флот не гарнізонний, а флот їхній, що був в порті.
Тобто це ще мінус флот, це дуже добре. І будемо намагатися знищити максимум військ. Армію ми їм знищили, тобто військ вони не наймуть так чи інакше, це вже добре. Так, все, погнали сюди стріляти по лучниках. Та це вже скільки там, 12, ну може ще якийсь флот невеликий в них і буде, але не надто небезпечний. Так, є, вогонь. Поки вони роздупляться, ми їм простріляємо частину військ. Нормально так простріляли. Ніфіга собі. Ні-ні, все, назад туди не йдемо. Там вершники тим паче є, ми йдемо сюди. А, ну, вже як на мене непогано. Так, цих на два, цих на один. Звідси десь виходимо, і щоб їм в бік настрілювати. В ідеалі це сокирників їм прорядити. До речі, лучників ми можемо атакувати. Щоб потопити їм флот, давайте так і зробимо. Спочатку лучників розіб'ємо. Це буде більш логічно, тому що це є полководець, скоріш за все. Відповідно, флот цілий буде знищений. А якщо не цілий, то принаймні їм доведеться наймати нового. Так, хочуть бою, але не стріляють. А вони, може, взагалі не можуть стріляти? Та ні, мали б могти, просто вони стали спиною. Так, 29. Ні-ні-ні, далі ми не йдемо. Значить, тоді вибудовуємося сюди. Фух, дуже така прям важка кампанія у нас виходить. Ну, хоча, якщо грати на легендарній складності в Total War, то будь-яка кампанія виходить складною, чесно скажу. Купа битв, дуже обережно треба через те, що в тебе є купа дебафів на все. Так, що, по цих можемо стріляти? Два. Так, три. Чотири. Є, загін сокирників маємо шанс знищити, тим паче стріляємо вправо. А, в ліву руку, блін, вони стоять спиною. Зле, що ліва рука, була би права, була би краще. Але десяток вже їм знищили. Бійців, там у них пращики. З пращиками ми, скоріш за все, нічого не зробимо. Але зменшення кількості рукопашної піхоти теж доволі непогано для нас буде. Хоча, дивіться, скільки в нас залишилось снарядів. Я не думаю, що ми зможемо їм багато нанести шкоди. А зле. Так, два пращика я бачу. Ще десь два пращика має бути. До речі, можна горців розбити, вони набагато легша піхота, але легшу піхоту ми і наступного разу розіб'ємо. А до речі, там флот мав бути не тільки цей, що армія, там ще й був гарнізонний флот заодно. Так, цих скільки знищили? Ну, півзагону тільки знищили. Не те, щоб я задоволений був. Ми зараз цих всіх відстріляємо, зберемо війська, відведемо їх до кінця карти. От. І тоді впустимо в хід наших кінних застрільників. Вони ще проб'ють по їхніх сокирниках, надіюсь. Ну, ті явно боєздатні. Так, картлійські сокирники ми явно не здужаємо їх зараз. Але дивіться, одних сокирників забрали. Це вже мінус загін. Рукопашний. Правда, ми втратили теж фактично. Фактично один загін рукопашний втратили, але ми розбили їм весь флот. Тому можна вважати, ми цей зрівнялися. Плюс ми розбили армію. Так, ні, давайте ми до горців сходимо. Горці трішки більш цікаві. Горців ми більше зможемо настріляти. І через хід уже буде штурм більш активний. Принаймні я на це сподіваюся. О, вершників можна настріляти. Вони ж і так добре стали спинкою до нас. Взагалі добре
прострілювати їх. О! Вершники файно падають. Непогано, непогано. Тут таки нема десь пращиків. Пращики, скоріш за все, десь там, в глибині в них. Наші остались без снаряження. Добре, ще одні відстрілялися. Два ще залишилося, нехай. Тобто мінус два загона, це буде 18-16, вже краще. Правда, дуже шкода, що ми втратили нашу кавалерію. Без неї трішки складно буде. Тому що кавалерія в нас була не просто луч-кавалерія як лучники, а вона була кавалерія як кавалерія. Але як вже сталося, так сталося. Ну, нормально, наші пращики настріляли, майже більше половини загону знищили тепер. Вони всі відходять вони до кінця карти. Битися з ними зараз немає сенсу. Ну, ми програємо, скоріш за все. Вони дуже сильно розосереджені. Якби вони були зосереджені в одному місці, можна було б спробувати їх оточити якось, а так... На жаль, ні. Так, відходимо ми до кінця карти он туди. Враховуючи, що ми знищили їм один з загонів кавалерії, у них ще десь є один, до речі, кавалерійський підрозділ. Ми б могли, в принципі, ще найманими східними списометальниками підійти до них, метнути разок-другий. Але це вже можна буде зробити, якщо вони за нами поженуться. О, тоді можна буде це спробувати зробити. Так, ці відступають всі. Зачекаємо, доки вони відступлять. Відступили вони вже доволі далеко, нас догнати їх не вдасться. Тепер беремо ось цих і атакуємо сокирників. Броньовані, але ось дротики проти броньованих цілей прекрасно працюють. Так, все. Вогонь, що ви? Є. 120, тут, правда, небагато знищуємо їм. Але поки є дротики, настріляємо. Ну, я думаю, людей 20 вийде завалити. Непогано. Так, а ви, до речі, зачекайте. Ви не спішіть, можливо, ще вас використаю, але... Не впевнений, що варто ними ризикувати зараз. Ні, напевно, ми не будемо в цьому бою цими ризикувати. Най вони нам будуть цілим загоном. Там, ну, хай буде, вони трохи би вбили їм, але... А, як файно вже пробивають їх. Вже, дивіться, я думав 20, але вийде, напевно, штук 40 завалити. Тут головне перших кілька залпів пробити, щоб вони отримали пошкодження. Отримали пошкодження, а потім вже їх просто добивають. Дивіться, 3. Гарно, гарно. У нас ще є. Дротики є. Наші остались без снаряження. Нормально так пробили їх. Можна було би пробувати і ось цих, напевно, але я б туди не дістався, на жаль. Так, і що в них залишиться? Здається, один лише загін. Півзагону винесли, ніфіга собі. Ну, 60 завалили. Навіть я сильно не недооцінив наших списометальників. Я просто думав, що в лоб вони не зможуть їм так добре настріляти. Але вийшло досить непогано. Давайте. Ух. Ого. Остались без снаряження. 90 настріляли. Мамо, мати рідна. Ну цього я точно не очікував, що ми зможемо нашими вершниками розбити фактично загін сокирників. Наші остались без снаряження. І тут мінус загін одразу ж. Забігли. А, навіть нікого не вбили. У них рукопашна взагалі ніяка. Повертаємося туди. І ви всі помаленько, тихенько відходите.
Так. Цей загинув. І флот не потонув. Блін, повністю втратили два загони кінних лучників в обладунках. Ну, не критично. Так, два загони їм винищили. Тут 1, 2, 3, 4 загона вибили. Причому два загони сокирників, це дуже важливо. Цих один загін потопили. Один зміг вижити, і генерал загинув. Добре. Цих майже всіх вивели з бою. Вбили їм 800 солдатів. Втратили 300, правда, але таке буває. А отут проблема. Я забув про цих скотиняк. Забуті воїни, от! Я про них забув. Так, там їх скільки? Там їх є 13. У нас в Фанагорії гарнізон 6. Але в нас є два тепер кораблі, які можуть їх топити таранними ударами, тому ми беремо цю армію, беремо, не можемо взяти ми їм пришвидшений марш. Ми відправляємо її сюди, наймаючи при тому ще війська, причому беремо загін. Лучників ми не беремо. Беремо піхоту, ось так от. Навіть отак, три загони піхоти, один загін цих, і беремо загін лучників, вершників. Ось так от. І будемо ними добивати, бо зараз може бути аплікус нам. Візьмемо найманців по максимуму. Цими можна спробувати втекти, але це байдуже, тому що ці нас доженуть. Ой, я влип. Тупанув. Щоб пробувати вибити цих, щоб вони війська відвели свої. І тим самим за армавір побитися. У нас є шанс, тому що вони, скоріш за все, будуть сидіти в фортеці. А в них є кавалерії багато. Кавалерії стрілецької. Так, в нас пращиків. Раз, два, три, чотири, п'ять пращиків. У них піхота їхня фігова. Піхоту ми то розіб'ємо. Так, давайте ми ось цих качнемо. І візьмемо ми, напевно, вершників, лучників ще одних таких і... А, не візьмемо. Максимум... А, вони три... Йомайо, яке воно дороге. Та я думаю, ми пращиками впораємося з тим всім ділом. Візьмемо ми лише ось цих одних. Щоб вони поганялися за ворожою кавалерією, якщо таке буде. Але я думаю, ми... Якщо атакуватимемо, то форт... Ану? Може, то автобоєм їх розбити, а? Та ні, давайте ми, напевно, руцями, щоб повністю знищити армію. Ну, або більшість армії винищити. Погнали. Блін, зовсім забув, що тут ще фортеця має ось ці от вежі. Ну, в нас є вершники, лучники. З палаючими стрілами ми, в принципі, мали б спалити це все. А, так, окей, чудово. Не вистачає облогових машин трохи. Треба буде... Десь побудувати нам будівлю, яка буде нам їх давати. Ви ось так от. Фланги прикривають ось ці пацани. Ось так, але я думаю, вони зараз почнуть лізти зі свого табору. Комп'ютер рідко тримає оборону в таборі. Да. Вони вилазять, і це їхня... Жахлива помилка. Нам прибуло підкріплення. А, тут ще й з міста гарнізон припхався. От це шикарно. Що, ви дійшли до місця призначення? Майже. А, те, що прийшов ще наш гарнізон, так це взагалі шикарно. Фланговий такий удар. Правда, вони біз знає де. Ось це, напевно, через те у нас такі хороші шанси на перемогу. Царські катафракти. Ух, це кавалерія крута.
повністю закутав лати. Ух! Жирна кавалерія, жирна. Так, пацанчики. Вам би от сюди стати на пагорбі. Ну, ми почекаємо ще, доки наші фланг прийдуть. Так, ви давайте позаду ставайте, ну, щоб раптом вони захочуть нас атакувати у відповідь. Давай, давай, вогонь, пацани. Блін, така таблиця, ух. Гарно падають, гарно. Але в наступ не йдуть. Ну і добре, тому що вони нам нанесуть багато шкоди, якщо підуть в наступ. Навіть зважаючи на те, що в нас багато стрільців і ми їх швидко винищимо. Їх теж доволі багато, і навіть по одному залпу, якщо вони зроблять по наших підрозділах, це буде трохи багато шкоди. Так, ми зараз два або три загони їм винищимо. Пострілами у фланг. Ну, втрати будуть мінімальні, по-моєму. Так, 10. 8. Так, стоп. Другий загін розстрілюємо, тих залишилося 8. Ну, 8 це вже може бути, якщо армія зазнає великих втрат, загін з 8 чуваків не залишається у бою. Ой, вони роблять жахливу помилку. Вони вважають кінними застрільниками розумно йти в наступ. А! Так, пращики, пращики. На нашого воєначальника напали. Ну, ті дуже розумно зробили, я вам скажу, да? Сюди. Пращики. Джавелінмени, відходимо назад. Так, а ви погнали сюди. Зараз там всіх подобиваємо нахрін. Так, ті все, ні? Зломлені, да, все. Наші бігуть з поля боя. Який пасок. А, ну цих я найняв спеціально для того. Так, це хто такий? Це хтось попав під роздачу. Це, по-моєму, пращики якісь одні попали під роздачу. Ай-яй-яй. Так, добиваємо. Добиваємо. Це хто такий? Це вершники. Вперед. А, ні-ні, генерал, стоп, генерал, ні. Наші бігуть з поля боя. Какой так, пацани. Вогонь. Так, десь генерал ще там був позаду. Десь гуляв. Так, цих ми зараз доб'ємо. Так, туди. А, ці все, ці зараз розсипаються уже. Наші бігуть з поля боя. Цих забираємо. Полководця забираємо. Horse Archers сюди погнали. А, тут десь. О, там пращики. Пращиків ми генералом завалим. Цей полководець. Все. Ведіть іншого. Так, ви, пацани, давайте. Погнали. Це хто такі? А, східні пращики. Винищуємо їх ось так от. Ви сюди.
Так, полководець там що, догнав. Добре, втрати невеликі. І в основному це втрати у цих. У гарнізонних військ. І це чудово. Так, ви всі, давайте. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Ну, що ж, буває. Так, пращиків виносим. Полководця. Так, ви відходьте, бо там нас нагибають трохи. Забираємо вежі. Щоб ворог ними не бавився. Так. Ви давайте нас доганяйте цих втікачів, їх треба добивати як-не-як. Так, тут вже принаймні одна вежа по нас не стріляє. Катафракти страшні, чуваки. Так. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Давайте, добиваємо цього пацана. Добре, їх небагато. Так, вежа наша. А, вона мало того, що наша, вона ще й стріляє по ворогу тепер. Бо в Ватіллі, коли захоплюєш вежі, вони руйнуються, а тут вони стають твоїми. Так, прекрасно. Їх башня у нас. Є. Все, перемога. Ну, ми, звісно ж, добиваємо їх. Без того абсолютно ніяк. Ще полководця би добити. Два. Є! Шикарно. Так, основна армія майже не постраждала. Важка перемога, але перемога. А, загін пращиків зумів втекти. Все, решта було знищено. Добре, відпускаємо і отримуємо 878 золота. І ще й демокет прокачався. Гарно. Тепер ми цю армію добиваємо. Ось так от. Хі-хі. І тут тепер питання. Нам, щоб штурмувати, треба буде чекати один хід, бо в нас немає облогових машин. Так, цих пацанів ми можемо розпускати. Можемо взяти ось цих загін. Ми якраз один там втратили. І йдемо сюди. А ми можемо зразу йти на штурм. А як так? Як то ми можемо одразу на штурм йти? Ну, я думаю, автобоєм, та й усе. Просто без облогових машин в мене буде багато втрат. Ми втратили 200. Ми втратили загін степовиків з дротиками, але повністю винищили армію їм. Можемо розграбувати, нестабільність в провінції буде? Ні, ми просто займаємо її. Ну, це шикарно. Навіть якщо ми там зазнаємо десь поразки, це не критично для нас уже. Ми взяли їхню столицю. Так, цей при обороні нам нічим не допоможе. Це й нормальний дохід такий, я вам скажу. Ще шикарно. Так, гарнізона тут немає. А, ні, є гарнізон навіть. Два степові кінні лучники. Тому що ось ця от штука дає нам завод важковозів. Це, типу, вони тут могли наймати когось крутого.
Тут нехай буде поки як є. Громадський порядок в сраці. Але в Тушпі нам треба буде збирати ще одну армію. По-любому збирати армію. 700 золота! І це остання армія, яку ми можемо зібрати, але нехай буде. І так це будуть... Це буде кавалерія. Так, армію найняли. Відправляємо сюди. І наймаємо йому... Кого йому найняти? Що в нас в Тушпі є? В нас є купа списоносців і два загони пращиків. 2-4-6 списоносців і два пращики. Значить, нам треба ще хоча б... Два загони пращиків і буде зашибісь. От, і будемо Тушпу тримати. Ну, бо Тушпа хороша. Територія ще є метал, а метал нам капець як треба. А, так, після взяття столиці є ймовірність, що вірмени захочуть миру. Ніхрена. Але бачите, по силі військ ми переважаємо вже їх. І тут, якщо вони нас атакуватимуть, нам треба буде приймати бій, завдавати їм певної шкоди і потім відступати. А, так, цих треба об'єднати. Будемо і менше платити їм зарплати, і буде загін більш боєздатний. Так, ті йдуть сюди, там все окей. А, я б ще ось тут найняв нам один загін. Ось цих трирема перехоплювачів. Щоб, ну, так, щоб було. Щоб було. І завершуємо, напевне, хід. І буде гарно. Ага, блін. Ось цього чувака ж не прокачав, він аж два рази вкачався. Так, по-перше, командир, авторитет. Ну так, та, йому по-любому треба командирські якості, бо він воює. І авторитет, вартість набору загонів. Так, стоп, треба було сюди йти, напевне. Ні, не сюди. От сюди треба було йти в стратега, ну вже пізно. Підемо сюди, тут у нас є... Тут у нас буде цей. Атака в ближньому бою всіх піхотинців, радіус стрільби для всієї піхоти. Це теж хороша штука. Добре, беремо поки ось це. А, ще можна йому дати бойовий дух всіх загонів. Чудово. Йому скільки? Йому 21 рік. Прекрасно. Бойовий дух всіх загонів або поповнення всіх загонів як полководець плюс 1%. Давайте беремо розпорядника і буде гарно. Фух, так, тут подивися, 17, чудово в нас, там все в порядку, того чувака одружити можна би було, але чомусь не хоче, чому ні? Харизма в нього є. 25 років є. А, в нас нема золота, шкода. Шкода, добре, кінчаємо хід. Атакують вони нас. У них багато вершників-лучників, багато ось цих от пацанів, і ще й пращики є. Так, зазнали ми трохи важкої поразки, але ми винищили їм всю кавалерію. Всіх лучників знищили, що просто шикарно, і знищили один загін повністю кінних застрільників. Пошкодили добряче їхню піхоту, ну але не змогли знищити, на жаль. Беремо ось цього. А, це наш цей помер, це правитель був. Це був, курва, правитель. Левкон. І оцей теж йде туди ж. А, так, добре, що ось ці так добряче покоцані. Найманців тут нема, шкода. Пум-пум-пум. І сюди ми вийти не можемо. Чи можемо? Ня. Капець. Того догнати нереально. А, в них залишилося дві провінції, але там ті провінції не такі потужні, як ось тут. Провінція була, це столиця як-не-як була. А, і що робить? А,
Бачите, нам дали поразка. Так, битва Фасис. Поразка від Вірменії. А тут проблема, що я не встигну за один хід. Але я не міг по-іншому, тому що я не міг найняти війська. Мені потрібні війська були додаткові ще. Так, є піхота, є лучники ще одні. Берем ще молодих сокирників, у них просто багато списоносців. Ну, так чи інакше нам це потрібне. Так, кораблі побудовані, окей. Пум-пум-пум-пум-пум. Пращики є. Кінні степні лучники є, піхота є. В них тут, до речі, поповнюється ж армія. Курва, майже повністю поповнилась назад. І зараз вона поповниться повністю же ж. Зле. А що вона може зробити? Підкупити загін. Тобто ворог втратить один загін військ. Ні, нехай вона собі займається своїми справами поки. А ми тут наймаємо... Так, 4 буде 5, 6, 7. Піхоти вистачить, кавалерії 2. І можна якоїсь типових списоносців взяти, чи що, чи лучників. Давайте візьмемо ще загін лучників. Ось так, от буде добре. А цю армію я навіть не знаю, що, як її рятувати. В ідеалі її розпускати. Щоб не втратити полководця. Вона нічого не зробить, її жопа. Я її ні вивезти не можу нікуди, ніфіга. Чекайте, як варіант. Але що, цих військ не вистачить для штурму Фасиса? На Фасис їх не вистачить. 17 проти 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9, так? Да, 9. Проти 17, 18, тут 22, 23. 9 проти 23. Ну ще тут є 6, але вони... Це вже не армія, це вже так, залишки. І я навіть туди дійти не можу. Ні, це ми розпускаємо. Це ми розпускаємо і разом з генералом. Бо просто втратимо армію дарма. Просто втратимо дарма армію, краще в Сиракені зібрати нову. А, я не зберу нову. Бо полководцю треба час, щоб повернутися. Ось так от. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, тут ми тримаємося, тут ми тримаємося. Армавір вони, навіть якщо захочуть взяти цією армією, не думаю, не зможуть. Там і армії нема по великому рахунку. А, я ж, блін, не можу, як в тамтих тоталварах, забрати просто один загін. А, полководця. Трапезунд. До Трапезунду нам йти два ходи. Нам треба агента. А нам тут треба... Агент. Тут, до речі, Мцхета, мінус 6. Нам тут взагалі не дуже треба ця вся фігня. Біжи туди, розвідуй карту. Може, ми зможемо ще й Трапезунд взяти. Бам. Нам би скоріше Армосата треба було, але тут же тоді будуть давити на нас понтійці. І військ у них тут нема, гарно. Може вони погодяться на мир? Before you say anything, know that I have an amulet against... може ми їм трішки приплатимо? Що ми ще їм можемо дати? Так, торгову угоду вони не хочуть, воно нам, звісно, вигідніше, ніж їм. Пробуємо. Так, є. Мир. Це нам дуже підходить. Це нам дуже підходить, тому що ми зараз своїм цхету винесемо. І зможемо нормально укріпити ці всі міста. У них без основного міста... Що вони? Тут вони взагалі нікого не можуть наймати. А в Армосаті зараз побачимо, що там.
Через хід ми туди дістанемося. Плюс ми зараз заберемо Мцхету, тому що... ну, військ тут у них нема. І ця армія піде сюди. Так, можливо, ось ці, правда, відживуть. Але, ну, що ж я зроблю? Краще вже хай буде так, як є, ніж по-інакшому. От, все. Закінчуємо хід і на тому будемо закінчувати серію. Політик повернувся додому. Спроба диверсії, диверсія. Підривна діяльність, сиракена повстання. Досліджена, повстання неминуче. Так, сиракена повстання, сиракемі повстанці. Нас якраз цей чувак повернувся додому, можемо його армію відновити. Ось так от, хопс. От сюди бац. А, ну ладно, ми хід зачекаємо, добре, я зрозумів тебе, чуваче. Два загони ось цих отлучників, я думаю, йому цілком вистачить. А, тут два ходи, правда, оці будуть трошки незадоволені, але то їхні проблеми, вони з нами воювали. Хай йдуть до сраки. Це най... Так, тут що ми досліджували? Ми досліджували якусь фігню тут. А, ось цю. Так, оце нам... Ні, давайте трішки по економіці підемо сюди. Дохід від землеробства, нова особливість, бла-бла-бла. Надлишок населення в Боспорі. А, пам-пам-пам. Ось так от і шахту. За 8 ходів вона нам відмажеться, або можна ось тут поставити... Ого-го, дохід з місцевої торгівлі 500, вплив вашої партії захід 2, але їжу зжирає. Але тут дохід від торгівлі величезний, я вам скажу. Давайте, давайте тоді оцю от фігню, тим паче Фанагорія це торгове місто. І усе, так, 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 блам-блам-блам. Все фігня, тут все більш-менш стабілізується потрохи і все, добре. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!